Новини на телеканалі «Миколаїв». У студії працює Валентина Гурова. Вітаю. У Миколаєві тимчасово заборонили рух автомобільному транспорту на розі вулиць Адміральської і Лягіна та від вулиці Декабристів до вулиці Московської. Таке рішення прийняли у зв'язку із підготовкою до Дня міста, пояснили в управлінні транспорту міської ради. Будемо обмежувати рух. Також буде обмежений рух по спуску з нижнього БАМу. Будуть установлені леєрні ограждення та знаки. Будуть залучені національна поліція, патрульна поліція, весь підрозділ управління транспорту будуть дежурити, частні охоронні структури. Це все буде організовано. Згідно розпорядження міської ради, рух автотранспорту заборонено з 5 по 11 вересня. Це пов'язано, по-перше, з встановленням великої сцени, яка буде встановлена на ріг вулиці Адміральській і вулиці Лягіна. І тому для цього і потрібно це перекриття. 3 дні збирається велика сцена, 3 дні вона розмонтується. Зробити зазначені вулиці пішохідними у період підготовки та, власне, під час проведення свят – рішення, яке дасть можливість підготуватися до Дня міста, говорить Юрій Любаров. З 5 вересня почнуться репетиції на вулиці Адміральській, де будуть репетиції великого флешмоба. Це дуже велике дійство, яке потребує значної уваги і десятки хореографів, сотні дітей. Перекриття дороги пов'язане не тільки з підготовкою, але й з самим проведенням самого свята, тому що в місті Миколаєві нема такої величезної площі, величезного майдану, на якому можна проводити свята, не перекриваючи дорогу. І я взагалі вважаю, що вулиця Адміральська рано чи пізно стане, оця частина між вулицею Лягіна і вулицею Московською, стане частиною пішохідної зони міста Миколаєва. І колись вулиця Соборна, тоді вулиця Радянська, була проїзна, по ній їздили і машини, і трамваї, але з якогось часу, з 50-х років минулого століття, вона стала пішохідною. І це найдовша пішохідна вулиця в Україні. Вона більш ніж кілометр. І тому, якщо до цієї зони додаться ще і пішохідна зона по вулиці Соборній і вулиці Адміральській, це буде дуже гарно. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А на дорогах, що знаходяться на балансі управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації, продовжуються ремонтні роботи. Протягом останнього часу велись такі роботи, як фрезерування асфальтом бетонного покриття. Крім того, велись роботи на дорогах Арбузинського, Братського, Врадіївського, Доманівського, Василинівського, Березниговацького, Казанківського та Первомайського районів. На автошляхах, де замовником виступає служба автомобільних доріг, продовжуються роботи із поточного середнього ремонту. Дорога Н-11, а на трасах Н-24, М-14, Р-81 виконуються роботи з ліквідації ямковості. Як раніше повідомлялось, на Т-1508 завершено ремонт асфальтного покриття. Наразі підрядник виконує роботи з облаштування узбіччя. І це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо слідкувати за подіями і повернемось вже о 8:30. А наразі про особливості пенсійного нарахування та як пов'язані між собою страховий стаж і чому з роками цифри, що впливають на нарахування пенсій, змінюються, розкаже Інна Савіцька та її гості у студії «Нового дня».